Олексій Бежевець, капітан Збройних сил України, командир роти безпілотних авіаційних комплексів батальйону «Флеш». Батальйон безпілотних систем, усі види дронів, наземні, коптери, крила, тобто це розвідка, це ураження ворога, це доставка усього необхідного в зону бойових дій. Та і повітрям дронами носимо, і, звичайно, по землі НРК. З 2014 року почав з волонтерства, потім батальйон «Добробат» спеціального призначення. Потім, знову ж таки, займався дронами якраз наземними. У нас був перший в Україні дрон, який дійсно працював і вражав з допомогою кулемета ворога. Ну і от з першого дня повномасштабки я долучився тоді як солдат до 72-ї бригади. І от поступово доріс до цілого капітана, командира роти. Ми побачили, що дійсно є попит у іноземців долучитися до Збройних сил України. Тобто багато людей з усієї планети хочуть дійсно нам допомогти. Мотивація у них абсолютно різна буває, але тим не менше основна причина – це дійсно вони хочуть приїхати, взяти участь в бойових діях, проявити себе як воїни і допомогти Україні. І ми створили таку атмосферу, це комплекс заходів, щоб дійсно від самого початку, починаючи, коли людина цікавиться, а як долучитися і де долучитися до Збройних сил України, і потім по застосуванню, щоб ці іноземці могли себе знайти, і причому в такій достатньо цікавій сфері, як безпілотні системи. Тобто у нас всі пілоти, всі заряджаючі, водії в тому числі, оператори, навігатори – це у нас якраз іноземці. У нас робоча мова англійська, тобто усі розмовляють англійською. Навіть ті українці, які не знали англійську, вже теж нею розмовляють. Ось робоча мова на командному пункті і в усіх підрозділах англійська мова. З 22 країн у нас іноземці, в тому числі з абсолютно екзотичних для України країн. Тим не менше, вони уживаються між собою прекрасно взаємодіють, комунікують з українцями. Тобто ми бачимо таку класну колаборацію, співпрацю, взаємовиручку. І це дійсно працює. І по збільшенню заявок долучитись до нашого підрозділу ми бачимо, що ми дійсно робимо правильно і правильну справу. Та вже є командири відділень іноземці. Тобто це люди, які є старшими на позиціях, деякі позиції віддалені в кілометрах, іноді більше 10 кілометрів, власне, від тилу. І вони там фактично самостійно забезпечують життєдіяльність позицій, виконують бойові завдання, командують іншими іноземцями. Ну і це правильно і класно, на мій погляд. І таким чином ми розвиваємося, і це дає можливість масштабувати цей підхід. У нас такий цікавий мікс вийшов. Тобто є хлопці, взагалі абсолютно молоді, там 18 плюс років, фактично після школи. Але тим не менше дуже мотивовані, заряджені, які дійсно хочуть себе реалізувати. Ось. Є вже люди постарші, які пройшли Ірак, Афганістан, брали участь в бойових діях в арміях інших держав. І кажуть, от у нас є такий досвід, у вас зовсім інша війна, ми бачимо сенс, ми хочемо долучитися. Люди, які є воїни в своїй суті, і вони як воїни бачать себе в наших умовах і з нами. І це класно. І оцей мікс, виходить, достатньо ефективний. Вони діляться досвідом, молодь швидко вчиться, а старші і досвідчені бійці знаходять себе, набувають абсолютно нового досвіду. І дійсно класно у них виходить. Наймолодшому 18, найстаршому ось буде 60. Навіть ще є один, якому теж скоро буде 60. Класно, насправді класно. Були спочатку у нас сумніви, і дійсно є оці елементи, коли старші люди, особливо коли сильно йдуть фізичні і психоемоційні навантаження, їм складніше, ніж молодим, адаптуватися, відновитися. Тим не менше, специфіка нашої роботи, коли людина на позицію потрапила, головне туди потрапити і звідти потім відійти. Вже на самій позиції це, в принципі, стаціонарна робота. Там немає потреби, скажімо так, активно рухатися. Цілком гарно справляються ці дядьки, вже не молоді.
реалізують себе як особистість. І я задавав питання, що ж ти тут робиш? Ну тобі вже ж, дивись, скоро 60 років буде. Чого ти в Україну поїхав? Я можу, я хочу вам допомогти. Я не бачу сенсу залишатися там, де я є. Мені стає нецікаво. Я не бачу взагалі сенсу бути в звичайному побуті десь там далеко. Для чого це все, я не розумію. Тут я розумію, тут я себе знаходжу і я бачу ціль. І от коли ти людині даєш ціль, вона може гори звернути. Донедавна не було. Зараз долучилося кілька бразильців. Абсолютно класно виходить. Прекрасний пілот один є. Долучився колумбієць, зараз проходить підготовку. Тобто кілька людей з Латинської Америки у нас вже зараз є. Абсолютно для нас не принципово. Ми дивимося на людину, на її мотивацію, на її фізичний і психічний стан, на попередній досвід, дивимося, як вона готується. І далі йде застосування, далі людина знаходить себе на тій чи іншій ролі. Тому насправді абсолютно не принципово, з якої країни людина. Принципово, що вона собою становить як особистість і як вона себе далі реалізує у наших умовах. Це було насправді яскраво. На кількох виходах ми мотали українця, який підірвався на міні. Другий раз допомагали евакуйовувати ще кількох бійців українських, з нашими солдатами іноземними з-під Константинівки. Тому що це насправді евакуація поранених в цих умовах, це ціла спецоперація дуже складна. Кілька разів хлопці там без моєї участі брали, скажімо так, участь в таких спецопераціях, причому, як потім виявилось, вони просто йшли на відкат і траплялась певна ситуація, вибух, міна, ураження FPV. Насправді це не поодинокі випадки. Надавали першу медичну допомогу. Немало іноземців, які у нас служать, вони вже мають попередній досвід, проходили там курси відповідної такмеда. Класно заряджені, у них класно виходить. Ще додатково ми даємо курс такмеда. І вони дійсно допомагають і реалізують себе в якості таких парамедиків, бойових медиків в бойових умовах. Тобто мотали хлопців, стабілізували, далі їх виносили, дотягували до місця, звідки їх вже можна було евакувати транспортом. Насправді це складно, це непросто, це кров, це крики, це небо, яке хоче тебе вбити, це земля, яка хоче тебе підірвати, і в цих умовах ти не себе спасаєш, а ще допомагаєш комусь. Це дійсно достойно поваги. І, як я вже сказав, це не поодинокі випадки, і хлопці після цього відновлюються, кажуть, ми можемо, ми готові йти далі працювати. Це супер насправді. Наразі так, стараюсь потрошку від цього відходити, бо все більше і більше людей і є організаційні питання. Спочатку показуєш своїм прикладом, люди повинні бачити, що дійсно це можливо, що це бойова робота, вона має, скажімо так, підвищений ризик, але коли поруч з тобою командир, він тебе туди направляє і йде поруч з тобою, значить все нормально. Значить він тебе не відправляє кудись в невідомість, і це нормально. І це дає змогу потім людям розуміти краще всі деталі, і не боятися потім повторювати. Другий, третій, четвертий раз заходити в зону, доставки всього необхідного на позиції, ротації персоналу. У нас є група, яка супроводжує спеціально наших пілотів на позицію, і потім з позиції вогневе прикриття, і в принципі дорогу показати іноді треба. Тобто це цілий комплекс заходів. І тоді це працює. Спочатку ми починаємо з особистого прикладу, а потім запускаємо цей процес. Є велика кількість факторів, які відрізняють підходи до таких військовослужбовців від загально прийнятого, скажімо так, в українській армії. Ці люди потребують більше роботи такої персональної, їм треба більше пояснювати. Їм незвичні наші процеси, наші документи, наш документообіг, їм незвичні наші умови, їм незвичний наш стиль управління, в тому числі особливо для тих, які мають попередній досвід інших армій, коли немає жорсткого вертикальної, скажімо так, структури, коли там для солдата сержант – це цар і Бог, а там
найближчий офіцер – це взагалі щось там захмарне. Тут набагато все горизонтальніше, скажімо так. І от коли ти даєш людині розуміння, що очікувати, і потім підтверджуєш і своїми діями, і тим, що відбувається, що це дійсно так, як ти сказав, тоді воно працює. Плюс немаловажно, ми це помітили, психоемоційне це відновлення, особливо після складних ситуацій, після бойовок, після евакуації поранених. Людям треба відновлюватися, для цього з ними треба працювати. Для цього треба англомовні психологи, для цього треба якесь середовище, якісь активності, щоб людина могла зняти бойовий стрес, відновитися. Це не працює, коли це тиждень за тижнем, місяць за місяцем. Це має бути захмарна мотивація і залізобетонний психологічний профіль людини, щоб це витримувати без будь-якого там відпочинку. Тобто, з цим треба більше працювати. Це, скажімо так, трудоємний процес. Він, на мій погляд, більше потребує зусиль і уваги, ніж робота з українцями, коли там однаковий менталітет, однакова мова, однакове розуміння обстановки і ситуації. Тим не менше, коли все вкладатися, коли це розвивати, то є можливість залучати цих людей більше. І мова не йде там про десятки тисяч. Я переконаний, що в цих умовах сьогодні наразі у нас немає структури, системи роботи, яка би дозволила це робити в великій кількості, швидко, масово. Але правильно побудовані процеси з мотивованими людьми, які цими процесами керують, можуть дозволити нам залучати цих людей. І вони нам будуть вдячні. І на міжнародній арені Україна буде себе бачити класно. Дивіться, от це не просто так. Є порозуміння з цими іноземцями, і вони в своїх країнах будуть про країну розказувати, дивіться, це класно. Тут дійсно війна, жорстока війна, але тут працює система, тут нормальні люди, і тут можна воювати, залишатися живим і здоровим, повертатися додому і дійсно зробивши щось корисне, правильне в своєму житті. Дивіться, у нас війна вже там з 2014 року фактично, повномасштабна, вже 5-й рік. Українці це вже сприймають як даність, на мій погляд. Я через свою призму про це говорю, звісно, тим не менше, особливо солдати, які вже практично всі не перший рік на війні. Навіть ті новобранці, які приходять, все рівно, вони інтегруються швидко, вони бачать, що відбувається, вони вже давно в цьому середовищі знаходяться, живуть. Для іноземця, який з абсолютно мирного середовища десантується на землю Донбаса, це як інша планета абсолютно. Тут все для нього незвичне, все нове, йому дійсно складніше це сприйняти. На мій погляд, складніше. Тому з ним треба більше працювати, йому треба більше допомагати. Але і результат від цієї роботи, він, на мій погляд, фантастичний. Реально фантастичний. Коли вони зимою на відтяжці, в глибині, з сокирами рубають ту землю, щоб викопати собі той бліндаж, і це триває кілька тижнів. І от якраз Адам, якого брали інтерв'ю, якраз цим і займався своїми побратимами. Це фантастика. Реально. Яка має бути мотивація, щоб приїхати з Америки і сокирою довбати землю Донбаса, щоб викопати ту позицію. І потім ще в ній воювати кілька місяців з ротаціями і вбивати ворога. На мій погляд, це просто супер. Підрозділ розвивається. Люди вчаться. FPV-пілот, я говорив з різними побратимами, командирами, з нуля, щоб людина стала ефективним FPV-шником, треба до 2000 дронів, щоб він відлітав, і до 6 місяців він повинен цим займатися. Тоді він стає, скажімо так, асом, який дійсно робить все правильно, летить далеко, вражає системно, без дурних помилок, і розуміється в обладнанні і так далі. Наша тема складна. Вони всі, ті, що на позиціях, це трішки інженер, трішки технар, трішки сапер, пілот, оператор, навігатор. Він має розбиратися в генераторах, в старлінках, в павербанках, в типах дронів, які над ним літають, в мінах, які у нього під ногами болтаються, щоб без них не залишитися.
Тобто і загальна військова підготовка, і спеціальна підготовка. І це має бути суміш на високому рівні, помножений на досвід. Я до того веду, що це процес не швидкий, отак воно не робиться. Тим не менше, от за півроку, поки ми розвиваємося, ми вийшли на результати, які кажуть, що ми, як іноземна рота, ми не гірше, ніж, скажімо так, рота БПС, яка складалася чисто з українців. Вбивають, літають, розвідка, ураження. Це на рівні. Це на рівні, цифри це підтверджують. Залежить від обладнання, в першу чергу, яке у нас є на руках. З цим постійно йде, скажімо так, процес вдосконалення, багато чого доробляється на наших же локальних майстернях. Це десятки кілометрів, залежить знову ж таки від засобу. Крила літають, там 50-70, дрони FPV 30 до 40, бомбери, там, вампіри 12 до 15, і пішло-поїхало. Тобто залежно від того, який засіб. Однозначно. Постійно йде якийсь процес технічного зміни вдосконалення. Змістилися, наприклад, частоти. То, що було півроку назад, на чому ми літали, ворог, що давилося, воно все змінюється, скажімо так. Не буду вдаватись в деталі. Те, що півроку назад працювало, зараз не працює. Не буду розповідати про деталі, але це так. Ми постійно щось винаходимо. Це такий невпинний процес. І це може відбуватися раз в місяць, навіть частіше. Працює, перестало працювати. Неефективно. Знаходиш нове рішення. Важлива взаємодія з суміжниками. Дивишся, як інших підрозділів, що застосовують. Важливо мати своїх кулібіних, які постійно щось винаходять, цікавляться, збирають інформацію з усього фронту, діляться. Дивляться, що ворог робить. Запозичують якісь елементи, там, де є якесь ноу-хау, щоб у себе застосувати, адаптувати під наші реалії. Тому що все те залізо, яке намагається нас вбити, воно теж десь падає, його знаходять, розбирають, дивляться, ага, цікавий момент. Я переконаний, що ворог так само робить. Тобто, і це йде постійний процес вдосконалення, знарядь, знищити ворога. На жаль, з обох боків. Я би сказав так. Сил і засобів, які намагаються нас вбити, більше, ніж нас. Майстерність на рівні. Це дуже індивідуальна штука. Один ефективний екіпаж може винести, не знаю, напевно, смугу батальйона ворожого. Якщо це реально крутий екіпаж. Причому неважливо, якого засобу. Ось. З того боку теж ворог вчиться. Там так само є досвідчені пілоти, екіпажі, спеціальні підрозділи, які на цьому вдосконалюються, спеціалізуються. Це створює нам проблеми. Так, я теж спочатку задумувався, що ж з цим робити. Тому що, на відміну від українців, іноземці, 6 місяців пройшло, юридично поставив рапорт, розірвав контракт, поїхав додому, пішов відпочити, що завгодно зробив. І багато з них, скажімо так, про це задумуються, як мінімум. І це нормально, тому що вилізти з зони бойових дій, де навіть в умовно безпечному середовищі, коли ти на відкаті відпочиваєш, ти все рівно знаходишся в зоні, де тебе може уразити, наприклад, той же каб. Не кажучи вже про якийсь далекобійний FPV там, чи якусь молнію російську і так далі. Тобто вийти з цього стресу, відпочити – це нормально, природнє, людське бажання. Не там у відпустку поїхати на кілька днів, а дійсно виключитися, відпочити. Ось. Дехто таке рішення приймає, дехто перегорає психологічно, дехто ламається. Люди абсолютно різні. 22 країни. Окей. І ми до цього ставимося нормально. У людей є така можливість, вона передбачена. Окей. Є люди, які розривають контакт, потім телефонують, я хочу повернутися, в мене змінилися обставини, я відпочив. Були люди, які не проходили випробувальний термін у нас, тому що перші 2 місяці це ж у нас є можливість розірвати контракт, якщо ми бачимо щось не то. У людей були сімейні обставини, вони розривали контракт, їхали додому, вирішували свої проблеми, потім телефонують, я хочу назад. Приходили, підписували контракт, продовжували далі службу. Хтось бере відпустку, відпочиває, повертається назад. Хтось, як я вже казав, дійсно може розірвати і піти.
Мотивація проста. Говоримо з людьми, а що ти хочеш, а як ти себе бачиш? Хтось хоче себе реалізувати там в іншій ролі. От він був заряджаючим, я хочу бути пілотом. І дайте мені можливість літати. Окей, давай пробуй. Хтось каже, ні, я не хочу бути пілотом, я вже просто перегорів. Не витримує нервова система. Ну це дійсно тяжко. Ну це тяжко. Тебе хочуть вбити 24/7. Постійно. Ну, у людей їде криша. Це нормально, я би навіть сказав, тому що якщо людина вважає, що це нормально, нічого з цим не робить, то це починається проблема. Ось, тому люди відпочивають, відновлюються, і ми з цим працюємо. З кожним працюємо, з кожним говоримо, що з цим робити. І далі дивимося, чи дійсно ми можемо піти на зустріч і задовольнити те чи інше бажання людини. Змінити позицію, знайти себе, можливо, в тилу, змінити свою роль на передовій. Це можливо, і ми ці шляхи шукаємо і часто знаходимо. Ну, у мене мій індивідуальний досвід роти фактично, та ще й англомовної. От. З цього досвіду я бачу, що до масштабування треба підходити акуратно, з нормальною системною роботою з цими людьми, забезпечивши інфраструктуру англомовних сержантів, командирів відділень, командирів взводів, командирів рот, щоб це дійсно працювало без виникнення якихось непорозумінь. Тобто в основі лежить спроможність, от я переконаний в цьому, лежить спроможність армії, людей, добровольців з іншою мовою, з іншою культурою, адаптувати, навчити, застосувати і потім супроводити для подальшого або розвитку, або виходу з армії, ветеранська політика. Тобто це комплекс заходів, яка починається там від елементів рекрутингу і не закінчується, напевно, ніколи. Тому що ця людина, стаючи ветераном, вона вже взаємодіє з державою Україна за своїм бажанням завжди. Тому що це людина, яка тут була готова за цю державу вбивати і померти зрештою. Ось, ну і з цим треба працювати. Це не можна просто набрати десятки тисяч людей, а потім думати, а що ж ми з цим тепер будемо робити. Це так не працює. Дивіться, тут не можна сказати, що якийсь елемент є важливіший за інший. Без оцієї системної роботи на кожній ланці воно не буде працювати загалом. Да? Правильний рекрутинг, коли ти говориш правду, комунікуєш на міжнародній арені, люди самі хочуть, приїжджають. Далі підготовка. Тобто інструктора з іноземною мовою, зі ставленням, з нормальним забезпеченням. Комплекс заходів. Далі ці підготовлені люди в підрозділах, їхня адаптація, потім застосування. Відповідним командним складом, який теж, якщо це українці, говорить тою мовою, чи має необхідних перекладачів, а в ідеалі говорить, бо перекладачі це класно, але не завжди працює. Тому що командир – це має бути авторитет, за ним мають іти. Тоді воно працює на кожній ланці. Так? Після цього, якщо, не дай Бог, щось сталося, поранили людину, так? Супровід цієї людини. Тобто медичне забезпечення в процесі, умови, в яких люди живуть і воюють. Тобто має бути забезпечення. Якщо у моїх пілотів не буде дронів, які літають, так? Якщо приходить дрон, а він не летить, перший, другий, третій, то зрештою людина до мене прийде і скаже: командир, я сиджу в зоні, де мене можуть кожну секунду вбити. А ти мені даєш залізо, яке не летить і не вбиває. Що я тут роблю? Ну, напевно, щось не так. І якщо українець мусить це робити, ну тому що це його батьківщина, йому діватися нікуди, то це доброволець, він приїхав допомогти. І йому треба допомогти, щоб він міг нам допомогти. Тобто треба йому це забезпечення забезпечити. Ось. І ну, це важливо. Без цього воно теж не їде. І далі все, що пов'язано там, з усією системою забезпечення, потім супроводу людини там, після розірвання контракту, ветеранська політика, то що я кажу, і так далі. Комусь, не дай Бог, там руку відірвало, ногу відірвало, хтось загинув, взаємодія з сім'ями і так далі, і тому подібне. Реалізація всіх пільг, які передбачені законодавством. Іноземець, навіть якщо йому це пояснити, він їх не реалізує, тому що куди б він не пішов, навіть оцей мовний бар'єр вже стопорить усі його ініціативи, потреби десь себе якось знайти і щось отримати, то, що йому держава дійсно пообіцяла. Повертаючись, оці всі елементи, вони важливі.
І тут не можна сказати, а що важливіше, один чи інший. Всі важливі. Бо інакше ця система не працює і починається якась криза. У нас всі добровольці їдуть за свій кошт. З усіх країн там немає у нас ні ресурсів. Класне питання, тому що для нас це може звучати незвично. Ну от мої американці кажуть, клас, я хочу тут залишитися, я хочу тут мати сім'ю, мені тут супер подобається, я себе тут знайшов. І коли це говорить там не один, не два, а багато таких людей, американці, представники Великої Британії, європейських країн. Тобто ми не говоримо, там, умовно кажучи, про бідні країни Латинської Америки, які би хотіли тут себе знайти просто через там, якісь кращі умови життя. Ні. Це мотивує. Я вважаю, що це класно.